Я дякую всім, хто з нами залишається на телеканалі «Київ». Ми розпочинаємо проект «Столиця». Три години попереду спілкування із гостями і з вами, шановні глядачі. Традиційно перший випуск разом зі мною у цій програмі, за що я йому постійно дякую. Працює Ігор Бондаренко, перекладач жестової мови. Тому прошу, вже за кілька хвилин ми готові будемо почути всі ваші запитання і коментарі. Дійсно, величезна кількість подій насправді відбувається в інформаційному просторі. Ми сьогодні це все власне обговорюємо. У нашій студії перший блок традиційне спілкування з депутатами Верховної Ради України. На сьогоднішній день не є винятком. Що відбувалося сьогодні у Верховній Раді України? Чесно кажучи, нічого важливого саме у Верховній Раді України депутати сьогодні, ну, скажімо так, не голосували. Ми поговоримо, що далі буде відбуватися. Ми вже маємо певну інформацію, всі, напевно, я сподіваюся, ви про неї чули, що не вистачає кілька депутатів, і я анонсувала саме це, не вистачає кілька депутатів для того, щоб була сформована нова коаліція, а має бути, я нагадаю, 226 членів, тоді коаліція може бути вважатися створеною. Поки що це коаліція на дві політичні сили, на дві фракції, це Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Що відбувається в Батьківщині, ми, можливо, теж від нашого гостя, хоча він є представником іншої політичної сили, теж сьогодні запитаємо, але, можливо, в нього є інсайдерська певна інформація. І також поговоримо про тих, хто вже почав вступати в лави Блока Петра Порошенка. Ігор Луценко, депутат від фракції «Батьківщина», заявив, що депутатам-мажоритарникам і позафракційним надходять пропозиції з астрономічними сумами саме для того, щоб була сформована коаліція. Отже, ми розпочинаємо наш ефір. У нас же у студії сьогодні Михайло Головко, народний депутат України, а позафракційний член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики. Всіх вітаю на телеканалі «Київ» 223-09-71, а ми, власне, починаємо нашу роботу. Добрий вечір всім, хто щойно дійсно долучився. Вас рада бачити. Доброго вечора. Добрий вечір. Рада вас бачити, але, власне, ну, дійсно, ми можемо безкінечно говорити про коаліцію, тому що поки що не зрозуміло, як буде відбуватися. Вчора було одне, так, все-таки були... Інформпривід був один, що все-таки коаліція буде на трьох. Сьогодні бачимо, що, власне, я так розумію, дві політичні сили, дві фракції вирішили, що вони вдвох впораються. І що почали робити? Почали запрошувати, я так розумію, до своїх лав позафракційних. Позафракційних депутатів, депутатів-мажоритарників. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», коли відбулися вибори у 2014-му, у вас було шестеро, так? На сьогоднішній день, ну, з лав «Свободи» вийшли у нас Юрій Бублик і Сергій Рудик. Вас зараз фактично четверо. П'ятеро. А, п'ятеро. Хто це? Ви, Осуховський, Андрій Ільєнко. Левченко і Олександр Марченко. О, вибачаю, забула про Олександра Марченка. Все. Так. Скажіть, будь ласка, комусь з вас, або вам, або іншим вашим колегам саме по «Свободі» надходили пропозиції сьогодні, щоб ви дійсно увійшли до лав Блоку Петра Порошенка? Ну, і, скажімо так, таким чином, саме завдяки вам або вашим колегам, я бачу, ви так посміхаєтеся, я повільно говорю для того, щоб дійсно, я хочу почути відповідь. Чи були вам пропозиції з астрономічними сумами, так як вже озвучив Ігор Луценко від «Батьківщини», що сьогодні якраз от до позафракційних звернена велика увага і Блоку Петра Порошенка, і Народного фронту, прошу. Ну, можливо, ця інформація дійсно відповідає дійсності, але до нас така, з такими пропозиціями ніхто не підходив. І зрозумілих причин, бо «Свобода» не буде рятувати їхню коаліцію, яка веде в прірву українську державу. Це раз. По-друге, наша позиція залишається незмінною. Ми вимагаємо, вважаємо, що єдиним способом виходу з політичної кризи – це повне перезавантаження влади, це дочасні парламентські вибори, повністю сформований новий парламент, нових фракцій, новий уряд, і тоді, і відповідно, і новий прем'єр, і нова коаліція. Але в тому форматі, який є сьогодні, це дійсно з перебіжчиків, з тих тушок, там, чи з безпризорних депутатів, так як вони їх називають, так, і стягують їх назад у БПП, перед тим, коли вони звідти виходили, ну, згадайте. Це виглядає, знаєте, що коаліція, аби і будь-яким чином, щоб не відбулися вибори, можна її назвати буде. Тому що реально вони прикладають всіх зусиль, єдиний спосіб, щоб врятувати цей парламент, щоб не було дочасних парламентських виборів, тому що розуміють, що суспільство категорично не сприймає їхні дії, не задоволене владою і дуже розчароване в діях влади. Тому вони для себе вибрали інші сценарії. Спочатку вони пропонували, наприклад, коаліція була з п'яти фракцій, так?
Потім вони дві вийшли тоді, раніше Ляшко вийшов, який не міг підписи ніяк здати, тоді вийшли ще дві фракції – «Самопоміч», «Батьківщина», і коаліція практично перестала існувати. Але ви забудьте, ну, згадайте, що по сьогоднішній день ніхто офіційно не оприлюднив, що у нас немає коаліції, хоча згідно Конституції мало це бути, тому що немає 226 депутатів коаліції. І от пішли за кулуарні перемоги. Гройсман весь цей час наполягав, що 237 депутатів коаліції. Потім раз... Я, чесно кажучи, ми намагались порахувати в ефірах з експертами, конкретні цифри навіть робили. Ну, в різних експертах різна точка була зору, в принципі. 217, але вчора там офіційно вийшли радикали. Тобто так, вже, ну, нарешті вже вийшли радикали, вже донесли, вийшли, донесли ті підписи, там тих 20 підписів 7 місяців збирали, ну, назбирали, ну, слава Богу. Але давайте говорити далі. Тобто, як воно буде виглядати? Вони ж планували так, можливо, на трьох, їм для них був ідеальний. Що суть? Суть для влади принципово сформувати коаліцію 226 голосів без, так би мовити, від колишніх регіоналів, в даному випадку це групи там, цього «Воля народу» і «Відродження», і без «Опоблоку». Щоб це були, тобто, з цих принципі фракції, які входили, щоб вони могли публічно до людей сказати, що от, бачите, демократична коаліція. У нас така демократична коаліція і так далі. Але на трьох їм важко домовитися. Знаєте, дуже багато амбіцій, і ті умови, які виставили «Батьківщина», які ми чули в переговорах, тобто їх це не влаштовує. І тому вони пішли іншим обхідним шляхом, тобто вони наповнюють свої фракції. Тобто я чув, що там Пашинський бігає, пропонує, там Любере Б, вступайте в Народний фронт. Це те, що ми чули сьогодні в кулуарах. Тобто до нас давайте, там БПП тягне, там давайте до нас, щоб ми сформували 226 на двох коаліцію. А далі вони будуть говорити з іншими вже іншим тоном. Скажу, у нас є коаліція, хочете до нас, але тоді вже на наших умовах, а не ті умови, які там виставили. Там міністерські посади, ще інші. Ви ж замітьте, що ж ніхто ж не думає про державу, ніхто ж не думає про країну. Всі ділять тільки посади, всі займаються там торгівлею, там з якихось преференцій вибувають в себе і так далі. Сьогодні, оце найбільше прикро. Так, зранку сьогодні поповнились дійсно ряди блоку Петра Порошенка до лав БПП. Увійшла позафракційна депутат, нардеп Суслова. Раніше вона була у фракції «Самопоміччя». Вона була виключена з фракції, тому що вона якраз одна з тих самопомічів, хто голосувала за призначення Шокіна на посаду генерального прокурора. Тоді таке було рішення фракції. Після того також з'явилася ще інформація, але ну, вона не підтверджена з таких окремих джерел, що також можуть увійти Сергій Рудик. Це якраз ми про нього сьогодні вже згадували. Він раніше був представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тарас Батенко, Олег Мусій, Сергій Міщенко. Також була інформація, що були варіанти, що до лав БПП могли б увійти Ганна Гопко, теж представник «Самопомічі», яка вийшла разом з Віктором Кривенко з фракції «Самопоміч», і Павло Кишкар. Хоча, наскільки я так розумію, що вони поки що цю інформацію навіть спростовують. Хто виклав цю інформацію щодо Гопко? Це був Мустафа Наєв, народний депутат України. Він виклав цю інформацію у Твіттері, але потім її сам же і спростував. Так, ми не будемо коментувати ці по прізвищах, так, ані Сергія Рудика. Це їх право, насправді. Ну, от, наприклад, на Сергія Рудика я досить скидам рекоментую. Прошу. Давайте, давайте. Ви маєте право, бо це ви прив'язку зробили до нас. Наприклад, прошу. Ситуація була наступна. «Свобода» отримала 6 народних депутатів від помажоритарних округах у парламенті на дочасних парламентських виборах у 2014 році. Сергій Рудик був в партії «Свобода», але він не балотувався від партії «Свобода», він балотувався самовисуванцем. І тому він, в принципі, я сказав спочатку, тому що я призупиняю членство в партії після того, як зайшов в Раду, зв'язку з тим, щоб в мене не було там конфліктів з виборцями, в мене там якісь зобов'язання перед виборцями свої є. І тому він написав заяву про призупинення членства в партії. Щодо Юрія Бублика, то зовсім там інша історія. Так, він призупинив членство в партії, але це через його внутрішні конфлікти там з місцевою нашою полтавською організацією. От і все. Тобто він залишається так само позафракційним, так як ми, але ну, враховуючи, що у нас фракції не було, не було звідки виходити, ми всі позафракційні. Але просто в даному випадку він призупинив членство в партії, і все. А щодо Рудика, то така ситуація. Просто багато хто сьогодні в соціальній мережі Фейсбук дуже очікували, як чомусь саме Андрій Іллєнко зареагує на те, що Сергій Рудик вступив до лав, ну, і цілком умовірно, що вступить до лав БПП, і навіть почалися такі, знаєте, політично-експертні жарти, як я їх називаю, хоча ще поки що не було реакції. От дякую, що ви озвучили реакцію. Ну, я ще раз кажу, у нас, ви знаєте, знаєте, що
«Свобода» є ідеологічна сила. У нас немає тушок і не було. Ви пам'ятаєте, в попередньому парламенті, як ми боролися з тушками в інших фракціях, тобто «Свобода» не мала жодної. На відміну якісно ми в цьому питанні відрізняємося, тому що в нас практично немає випадкових людей. Якщо є, тому, а якби їх такі випадки стаються, то ми, звісно, це дуже гостро, різко критикуємо. От, до речі, ситуація в Броварах, пам'ятаєте, да, яка була? Звичайно. Тобто це як проказовий приклад. Тобто ми розуміємо і несемо ту відповідальність перед виборцями своїми, тому ми дуже ретельно ставимося до тих кадрової політики і поняття, навіть якщо речі, є такі факти, то ми це дуже жорстко наказуємо всередині організації. Дуже коротко, шановні речі, ми просто згадали Бровари, а ви просите нагадувати вам, або, можливо, хтось не володіє інформацією. Є два депутати Броварської міської ради, які, ну, зараз я не буду говорити там, що вони зробили, їх звинувачують в тому, що вони отримали... Порушили партійну дисципліну. Так, порушили, да, давайте так, порушили, дякую, да, порушили партійну дисципліну, вони представляють саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і їх, власне, однопартійці, зокрема, депутата Київської міської ради, кілька депутатів з Верховної ради України, вони до них звернулися. Можливо, хтось скаже, не в дуже коректній формі, але вони прийшли до них на сесію Броварської міської ради і попросили їх скласти депутатські мандати. Вони це не зробили, після того сталася бійка, хто мав змогу, міг це побачити і на відео. Але, власне, я хочу у вас запитати, вони вже на сьогодні склали мандати чи ні? Бо я поки що, чесно кажу, що інформацію не чула, але я знаю, що депутати із Верховної ради і Київської міської ради сказали, що будуть зривати сесії Броварської міської ради, поки ці два депутати не складуть мандати. Ну, в роботи ця сесія не буде мати до тих пір, поки вони їх не позбавлять мандатів. Вони не будуть працювати, це рішення партійне, партія за них несе відповідальність. Якщо вони зрадили і, верніше, порушили партійну дисципліну, значить вони депутатами не будуть при будь-яких обставинах. Тобто, і що би собі не думала, там... Тобто, це правила загальні для всіх. Це не тільки стосовно там Броварів, це в будь-якій точці України. Ми маємо 2000 депутатів місцевих рівнів, розумієте, на цих останніх виборах. Пройшли в 15 обласних рад. Ми несемо повністю відповідальність за наші депутатів і за наше членство. І, відповідно, якщо десь якісь відбувається порушення, то ми за це беремо свою відповідальність. В даному випадку вони порушили партійну дисципліну і згідно нашого внутрішнього правила, прийнятого, яке ми сказали, що тоді, якщо депутати не хочуть дотримуватися загальнопартійних правил, вони складають мандат. Якщо вони відмовляються це робити, значить ми їх це заставимо зробити. Так, в нас є додзвонювач, ми ж повертаємося до Верховної Ради України, але, власне, гість згадав Бровари. Ну, там цікава історія була, один з депутатів, чесно кажучи, імітував серцевий напад, але, незважаючи на це, потім зміг вистрибнути з вікна і втікати. Ну, таке теж буває в житті. У нас є додзвонювач. Вибачте, що довелось почекати. Говоріть, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Нічого, я дуже люблю вашу передачу. Дякую, дякую. Єдине, що мене засмутило в вашій передачі, у вас там завжди була єдина країна, тепер з'явилась надпис «Єдина страна». Да? Да. Ну, то есть воно міняється весь час, не було раніше. Дякую, я зверну увагу, дякую. Інше. Давайте. Значить, з приводу цієї коаліціади, біготні цієї, вибачайте, а чому призначається Гройсман, який розвалив роботу Верховної Ради повністю? Як регламент, так і дисципліну, і все, що стосується з роботи Верховної Ради. Раніше в Україні такого ніколи не було. Дякуємо вам. Дякуємо, що такі уважні. І прошу до вас. Взагалі дивно. А сьогодні, знаєте, що ми говоримо про цю машину біготню, замість того, щоб реально витягувати країну з тої прірви, куди наша держава завела сьогоднішня влада, на чолі з урядом Яценюком. Прикро те, що знову особисті мандати, там, інтереси там, особистої кишені переважають загальнонаціональні інтереси нашої держави. Я вам наведу приклад, як ми робили в попередньому скликанні. Наша фракція «Свобода», коли мала 35 мандатів, 35 чоловік. І після революції, коли брали президента Порошенка, так, ми розуміли, що потрібно негайне перезавантаження Ради, бо коаліція або більшість колишніх регіоналів-комуністів, цей парламент мав піти в небуття, і ми мали перезавантажити. Хоча на той час у нас були дуже серйозні внутрішні проблеми, ми розуміли, що для нас це може бути і провалом, і ми можемо не потрапити в Раду, що і врешті-решті сталося.